мене зараз є нагода, можливість і честь поспілкуватися з відомим українським дипломатом, який має шалений досвід і членом української делегації в цій переговорній групі Олександр Чалер. Поруч зі мною, Олександр Олександрович, вітаю вас. Дякую, що приділили час для нашої розмови. Буквально година, як закінчилась зустріч української делегації з російською, в Стамбулі ми зараз знаходимось за 10-бальною шкалою. Як би оцінили результати зустрічі сьогоднішньої? Я б оцінив їх все ж таки скромно, 5-6, якщо брати з тактичної точки зору, тому що вдалося переламати дедблок, який був в переговорах на протязі останніх 2 тижнів. Завдяки ініціативі Ердогана відкрився шанс для дипломатичного врегулювання війни в Україні. І ми сьогодні цей шанс, мені здається, почали використовувати. Тобто те, що відбулося сьогодні, дає певну надію, що нам вдасться знайти дипломатичне рішення, яке зупинить російську агресію і знайде формулу миру. Стриманий оптимізм, словосполучення, яке лунає сьогодні в ефірах, тому що, можливо, саме це ми побачили від української делегації, що надія є на вирішення, але там прямо зараз чекати на швидку перемогу, напевно, не варто. Але ми крокуємо в цьому боці. Ви абсолютно чітко визначили, що це повинен бути дуже стриманий оптимізм. Наші надії на можливе дипломатичне вирішення базуються виключно на героїзмі українського народу, української армії. Тій допомозі, на жаль, не військовими формуваннями, а допомозі фінансовій, допомозі зброєю, дипломатичній підтримки, які ми отримуємо від наших стратегічних партнерів на Заході і по всьому світі. Це дало змогу зробити абсолютно новий баланс в нашому переговорному процесі, і росіяни почали більш реально оцінювати, в якому стані вони знаходяться. І ми зробили ці наші ключові пропозиції принципові, тобто це наші червоні лінії, від яких ми не відійдемо. І те, що я розумію, сьогодні принаймні з російського боку були зроблені певні декларації, що вони їх усвідомлюють. І це дає можливість нам в подальші тижні, можливо, знайти інші дипломатичні формулювання, які зможуть знайти дипломатичний формат завершення війни. Але за обов'язкової участі країн-гарантів. Це Сполучені Штати в першу чергу, Великобританія, Франція, Китай. Це Російська Федерація, як член Ради безпеки ООН. І ви знаєте, що сьогодні було зголошено, що країною-гарантом ми також розглядаємо. І сьогодні це було підтверджено, що Турція також може бути країною-гарантом. Якщо можна підбити підсумки сьогоднішньої зустрічі, ось в важливих пунктах, що, чого досягли, про що домовились, або ось той документ, який принаймні сьогодні повезе українська делегація до президента Зеленського, і той документ, який повезуть в Кремль, про що там йдеться? Дивіться, по-перше, українська делегація діє в межах Конституції України, чинного законодавства і директив, які затверджені президентом України. Тобто у нас немає імпровізу. У нас є дуже чітка директивна позиція. По-друге, сьогодні з дипломатичної точки зору не можна говорити, що ми досягли якихось домовленостей. Якщо говорити більш коректно, відбулись певні взаємопорозуміння, як ці домовленості можуть виглядати. Ми дуже чітко сформулювали, і Російська Федерація оцінила наші пропозиції чи наші червоні лінії як ті, які вона готова враховувати. А далі на базі цього ми можемо намагатися вже відпрацювати конкретні положення в майбутньому договору про гарантії безпеки України. Якщо чітко сказати, що ми хотіли донести до Російської Федерації, що для нас ключове слово – це гарантії безпеки України, які ми можемо отримати
в рамках дипломатичного врегулювання наслідків російської агресії і відновлення територіальної цілісності і безпеки України. Це перше. І ці гарантії, і ми сьогодні це дуже чітко сформулювали, повинні бути виключно в чіткій юридичній формі, носити зобов'язуючий характер і повинні бути ратифіковані, прийняті парламенти країн гарантів. Тому що в нас є сумний досвід імплементації Будапештського меморандуму. Коли ми домовлялися, все було зрозуміло, а потім країни-гаранти заявили нам, що це політичні домовленості і їхні зобов'язання носять досить неконкретний характер. Тому зараз ми домагаємося, щоб гаранті мали чітку юридичну форму і носили дуже конкретний характер. Я вже наголошував, що ці гарантії по своєму змісту і по своїй формі – це практично аналог статті 5 НАТО. І фактично ми домагаємося досягти такого стану речей, що якщо в майбутньому Україна стане об'єктом агресії чи військового нападу, і ми спеціально записали, чи військової спеціальної операції, то країна буде мати змогу, Україна, на протязі 3 днів провести термінові консультації. Якщо в рамках цих консультацій не буде знайдене конкретне дипломатичне рішення, то країни-гаранти на індивідуальній, я це підкреслюю, чи колективній основі будуть мати зобов'язання допомогти Україні всіми можливими засобами, включно з закриттям неба, щоб не було цієї дискусії, яка виникла зараз, з наданням озброєння Україні чи допомогою їхніми збройними силами. І це дає нам можливість фактично отримати такі ж гарантії нашої безпеки в майбутньому, які б ми отримали, якби вступили в НАТО. Но проблема в чому полягає? Що Росія чітко заявила, що ні при яких умовах вона не допустить вступ України НАТО. Вона зараз це демонструє. З іншого боку, країни НАТО чітко заявили, що у разі прямого конфлікту між ними і Росією вони не можуть надати нам з реальної збройної допомоги їхніми збройними силами, закрити небо над Україною, і не можуть тим самим забезпечити перспективу нашого членства в НАТО. Тому, виходячи із реалій, ми шукаємо, і президент Зеленський шукає ту форму, щоб фактично ми реалізували нашу мрію в майбутньому мати гарантії, які були аналогом гарантії, які мають країни НАТО, но ці гарантії були підтримані через певну домовленість по лінії країни НАТО, Україна, Російська Федерація. Як би це зараз не звучало, як неможливо, але ми ведемо цю дипломатичну роботу, і сьогодні ми зробили перший крок на цьому шляху. Чи правильно я розумію, що ви наполягаєте, що для України ось цей формат це краще, ніж НАТО? Знаєте, я як дипломат не хочу зараз говорити, що краще чи не краще. Я тільки хочу наголосити, в тому числі і всім, хто критикує наш підхід, що ми фактично добиваємося того, що вони хотіли добитися вступом України в НАТО. І якщо у них є інша точка зору, то вони повинні запропонувати якусь іншу пропозицію. Бо сьогодні іншої пропозиції ніхто не пропонує. Тоді у нас є дві альтернативи. Чи ми переходимо в стадії тотальної війни з Російською Федерацією при мовчазному спостеріганні за цим з боку цивілізованого західного світу? І ми повинні це усвідомлювати. І це повинен усвідомлювати український народ. Чи ми все ж таки знайдемо дипломатичне рішення завершення війни? При цьому, якщо нам вдасться це зробити, тому що ми зробили тільки перший крок на дуже складному шляху, який буде вимагати єдності українського суспільства, єдності між всіма політичними силами всередині України. Тобто ми підійшли до історичного рубежу, де суспільство повинно визначитись. І ми ще, умовно, я професіонал, я не політик. Я, як професіонал-технократ, пропоную якесь рішення, яке повинно сприйняти бути політичним класом країни і далі народом. Чому? І президент Зеленський про це говорив, коли давав інтерв'ю
російським засобам масової інформації, що історичне рішення стосовно договору про гарантії безпеки України буде винесено на український всенародний референдум. І народ вирішить. І це дуже демократично, на мій погляд. Тому ми на першому кроці цього шляху, це трапилось в Стамбулі. Це теж символічно, тому що нам треба велику шану надати президенту Ердогану. Тому що, дивіться, ми в суботу мали дуже складні переговори. Вони були в повному тупіку. І я очікував, що наступний тиждень ні до чого не призведе, і в нас будуть такі тактичні, мілкі... Ви маєте на увазі онлайн-перемовини з Росією? Так, так, так. І завдяки того, що президент Ердоган провів перемовини в трикутнику Україна на вищому рівні Російська Федерація, ми в неділю отримали цю можливість зібратися сьогодні в Стамбулі, і ми отримали все ж таки певні домовленості на рівні голів делегацій, які нам, професіоналам, які ведуть перемовини на більш технічному рівні, дають можливість далі продовжити переговори. Впереді дуже багато тяжких тем. Це не те, що... Але ми маємо певні орієнтири, які нам дозволять а. на технічному рівні вийти на деякі домовленості і б. відкрити можливість зустрічі на вищому державному рівні, щоб вирішити остаточні спірні питання вищого, як то кажуть, гатунку. І це дає можливість після цього переходити до багатоформатного виміру наших переговорів, тому що ми ж кажемо про гарантії держав, які є членами Ради безпеки ООН, це 5 держав, плюс Туреччина, можливо, ще якісь держави, і нам потрібно тоді, щоб до цього формату двохстороннього приєдналися ці країни, тому що вони, якщо вони будуть країнами-гарантами, вони також повинні приймати участь в відпрацюванні кінцевого тексту. Тобто, от такий процес ми бачимо впереді. Тобто, сьогодні зроблений перший крок в правильному напрямку, але впереді ще довга дорога і дуже непроста. Україна говорила і регламентувала це, записала це в Конституції, євроатлантичний і європейський шлях. Да. Якщо ось цей новий формат є альтернативою НАТО, маючи той самий інструментарій, але просто з іншим схожим форматом, що з Європейським Союзом? Ну, по-перше, ви правильно сказали, що формально шлях, який запропонував президент Зеленський як створення нової системи європейської безпеки і пошук гарантій для України в цій новій системі європейської безпеки, це дещо з точки зору формально інший шлях, ніж продовження шляху на набрання членства в НАТО. Це інший шлях. Але я підкреслюю, що по суті ми отримуємо те ж саме. І це дуже важливо підкреслити, особливо тим, тому що важливо було нам при вступі в НАТО? Отримати гарантії безпеки чи просто стати членом НАТО? Тому ми фактично не підміняємо цей шлях інтеграції. Це раз. По-друге, і це для нас також була червоною лінією, і ми її дуже чітко зголосили, що фіксація під міжнародними гарантіями нашого безпекового статусу як постійно нейтральної держави ні в якому разі не відміняє нашу інтеграцію і набуття повноправного членства в Європейському Союзі. Не зразу, але нам вдалося переконати Російську Федерацію, що статус постійного нейтралітету повністю сумісний з нашим майбутнім статусом в Європейському Союзі. І це також наша принципова червона лінія. І на сьогодні ми маємо на рівні Російської Федерації підтвердження, що вона готова її визнати. А інші країни-гаранти, я апріорно впевнений, не тільки будуть визнавати це право України, але будуть активно сприяти нашій європейській інтеграції. Ще два терміни, які з'явилися в житті української дипломатії на початку повномасштабної війни з боку Росії, це демілітаризація і денацифікація. Чи зникли ці два пункти з перемовин? Ви знаєте, що ці пункти дійсно були в переліку вимог Російської Федерації. Я скажу так, обережно як дипломат,
як терміни, вони не використовуються в тих текстах, над якими ми працюємо. Тобто в цьому плані не в одному із наших текстів і в роботі над цими текстами цих термінів немає. Но в договорі ми намагаємося вирішити деякі питання в контексті контролю над озброєннями. І не тільки в контексті України, а України як країни в системі європейської безпеки. Тому що, ви знаєте, перемовини щодо контролю над озброєннями завжди ведуться на європейському театрі безпековому. Це перше. Я не відповідальний за питання, які стосуються гуманітарного блоку. У нас за них відповідає інша людина. Але те, що я бачу, і те, що, кстати, відбулося сьогодні, тому що крім цих питань, було багато дуже інших питань. Я б хотів, щоб ви зрозуміли, Російська Федерація починала ці перемовини, маючи текст, який вона відпрацювала, я думаю, там 22 чи 20 лютого. Напередодні. Да. Фактично, це був ультимативний текст. Угу. І він був заточений під той сценарій. З точки зору сили. Блицкрігу. Абсолютно, так, да, так. Да. І пройшло 3 тижні дуже важких переговорів, що потроху прийшло усвідомлення, і ми почали ці переговори. Ми з вами рівні. Ми рівні. І ми готові домовляти тільки як рівні. І президент Зеленський неодноразово наголошував, що ніяких ультиматумів Україна не потерпить. Тобто, ключова теза. Ми можемо говорити будь-про що, але не з точки зору сили і ультиматумів. І пройшов час, і от сьогодні в Стамбулі, по деяким питанням, я просто не хочу їх розголошувати, вони більш тактичні, Російська Федерація погодила з нашою позицією, як є така згода Російської Федерації, її просто було неможливо уявити, наприклад, 2 тижні назад. Тобто, завдяки тому, що робить наша армія в боротьбі проти російських військ, героїзм супротиву українського народу, підтримка наших західних партнерів, санкційний режим, він все ж таки допоміг нам в переговорному процесі побачити Російську Федерацію, яка більш реально розуміє, де вона сьогодні знаходиться в переговорному процесі. І отут дуже цікавий момент. Наші переговори абсолютно на цій стадії не означають, що ми не повинні просити наших стратегічних партнерів підсилювати санкційний режим. Що ми повинні просити наших партнерів надати нам якомога більше ефективної підтримки в озброєнні, в фінансовій підтримці, в дипломатичній підтримці. Тому що, дивіться, Російська Федерація, і ми ці переговори ведемо з першого дня, вимагаючи від них, припинити вогонь, і вивезти війська з території України принаймні на 24.02.2022 року. Ми чітко показуємо їм, що відповідно до загальних принципів міжнародного права, які закріплені в статуту ООН, статті 52 і 53 Віденської конвенції про право міжнародних договорів, перемовини і укладання договорів, які ведуться під загрозою сили, застосування сили, вони є нікчемними. І будь-що, якщо буде домовлено, воно буде нікчемним. І мені здається, сьогодні ми мали все ж таки з боку Російської Федерації певні сигнали, що вони поступово все ж таки роблять кроки, ну принаймні на деяких напрямках створюються гуманітарні коридори, припиняється на певний час вогонь. Але ми доб'ємось того в рамках наших перемовин, що вогонь буде припинений, тому що без цього вести подальші переговори немає сенсу. І навіть якщо нам не вдасться, тому що, дивіться, те, що відбувається, це дуже кропітка робота. І в будь-який момент може бути відкат. Дуже багато подій, які ми не можемо передбачити. Але навіть якщо це відбудеться, такий ризик існує. Завдяки нашим переговорам відбулося формування концепції гуманітарних коридорів. Працюють вони інколи добре, інколи погано, але вони хоч є і працюють. Відбулися порозуміння по підходам і відбулись деякі обміни військовополоненими.
Сьогодні відбулися деякі заяви з боку Російської Федерації стосовно там Київського і Чернігівського напрямку. Очікую, що вони реально будуть імплементовані в життя. Тобто ці перемовини відбуваються вирішення деяких більш конкретних питань. Наприклад, в суботу виникло питання, де на протязі 2 днів не пропускали там велику кількість наших автобусів з біженцями із Маріуполя. От завдяки наших перемовинах вдалося все ж таки вирішити це питання. Тобто ці перемовини мають своє КПД. Але якщо нам вдасться домовитися по ключовим параметрам майбутньої домовленості, то все ж таки існує шанс, що за допомогою нашої армії, за допомогою супротиву українського народу, нам вдасться зафіксувати дипломатичний формат завершення війни. Знаєте, я останній лауреат людини року в номінації «Дипломат року» для українських дипломатів. Мені цю номінацію вручали в 2000 році. Після цього цієї номінації для українських дипломатів немає. Її треба відновити. І коли я вийшов на сцену, я сказав, що ми, українці, завжди, ми казаки, ми завжди вміли воювати. Але ми не вміли домовлятися. Ми вигравали війну, але програвали мир. І ось те, що ми робимо, те, що робить президент Зеленський, те, що робить його команда, ми намагаємося виграти мир в війні, в яку, я переконаний, ми виграємо. Тому що українська держава відбулася. І сьогодні вже всім очевидно, і в світі, що Україна була, є і буде. Але нам треба виграти мир, який дасть нам змогу жити в балансі і в мирі зі всіма нашими сусідами і мати можливості динамічно розвивати нашу країну. Декілька уточнюючих запитань. Чи правильно я розумію, що Україна, Росія і світ забуває про існування таких документів, які отримали назву «Мінські домовленості»? Це в минулому. Забудь. Це просто все не існує. Це не існує і це вже перевернута сторінка. Ви сказали, на момент 24.02.22, але на цей момент стояли російські війська і на Донбасі, на окупованій частині ОРДЛО, і анексований Крим. Як буде вирішуватися це питання? Дивіться, сьогодні спрогнозувати, як буде вирішуватися це питання, дуже тяжко. Тому позиція, як я її розумію, вона директивно закладена. Перша наша вимога, щоб було відновлено статус-кво на 24.02. Це задача номер один. Да. І тут припинення, да, вогню. Да, припинення вогню і відновлення цієї ситуації. І тут, перш за все, ми спираємося на успіхи наших Збройних сил і на героїчний супротив українського народу. Далі ми ключовим, червона лінія ключова всіх перемовин. І сьогодні перше, Російська Федерація в мовчазному стилі якби з нею погодується. Ми заявили, ми ніколи не підемо на будь-укладення якої угоди, яка поставить під сумнів юридичний титул України на наші кордони на момент 24 серпня 1991 року, коли ми проголосили свою незалежність. Тобто міжнародно визнані кордони України, ми ніколи не поступимося цими кордонами. Але є інше питання. Є реальність, і ми на 24.02.22 не здійснювали ефективний контроль над Кримом і над ОРДЛО. І це реальність, з якою нам далі прийдеться працювати. І я вам хочу сказати, що ми не перші в такій реальності живемо. Ну, я можу вам привести ситуацію Північного Кіпру, Гібралтару і багато інших подібних ситуацій. Можу привести ситуацію балтійських країн, які Захід ніколи не визнавав частиною Радянського Союзу. А Радянський Союз вважав їх частиною Радянського Союзу. І Хельсінський акт, ключовим елементом якого було підтвердження непорушності кордонів в Європі, питання балтійських країн обійшов мовчанням з тим розумінням, що Захід не визнав, що це є частина Радянського Союзу, а Радянський Союз не наполягав, щоб Захід погодився, що це є частина Радянського Союзу. Прийшов час,
і вони стали незалежними. Все стало на свої місця. Німеччина, ФРН, вона в своїй конституції закріпила право ФРН на всю територію Німеччини. Однак вона чітко зафіксувала принцип, що вона буде добиватися відновлення свого суверенітету на всю територію Німеччини виключно дипломатично-політичними засобами. І в певний час це відбулося. Тобто є непрості, складні дипломатичні інструменти, які дозволять нам працювати з тою реальністю, яка на сьогодні складається стосовно Криму і ОРДЛО. Олександр Олександрович, я хочу подякувати вам за ту роботу, яку ви провели сьогодні, зокрема, і до цього проводили в перемовинах. Зрозумійте, я один із членів команди. Причому ми ж цю роботу, ніхто із нас не поїхав з Києва. Ми цю роботу ведемо, умовно, там з першого дня, коли почалась російська агресія. Ми всі працюємо в Києві, працюємо кожен день фактично. І саме завдяки цій команді, знаєте, якщо відбувається якась надзвичайна подія, дуже багато людей зникає. Але тоді викристалізується команда, яка готова стояти і працювати за реальні цінності і за реальні цілі. Я б ще хотів додати, що останній тиждень ми ведемо дуже інтенсивні консультації з нашими країнами майбутніми гарантами. І ви знаєте, після наших консультацій вони всі погоджуються з якістю нашої позиції. Вони в принциповому плані підтримують більшість наших підходів. Тобто ми сьогодні вже консолідуємо крок за кроком позицію майбутніх країн-гарантів. І повірте, по деяким питанням, можливо, нам з ними прийдеться теж дуже вести кропітку дипломатичну роботу. Серед країн-гарантів Росія буде в якомусь особливому статусі? Ні. На рівні зі всіма іншими? На рівні зі всіма іншими. І як би це не звучало, ні, безперечно, в історичному, в політичному, в суспільному сприйнятті в українському суспільстві, ну, це буде інша країна. Ні, безумовно. Це але я бачу з точки зору, але з точки зору міжнародного права, з точки зору суті юридичної цієї угоди про гарантії безпеки України, вона буде одною із країн-гарантів. І саме головне, що нам вдалося вже сьогодні досягти, що, зрозумієте, члени Ради безпеки ООН дуже рідко в своїй історії відмовляється від свого права вето, особливо в ситуаціях, які заторкують їх ключові національні стратегічні інтереси. Але ми сьогодні досягли точки, коли Росія при реалізації статті, ключової статті про гарантії безпеки України, яка дозволяє іншим країнам-гарантам застосувати і надати нам збройні сили для захисту нашої безпеки, Росія погодилася, що право вето вона в цьому мати не буде. Що відбувається зараз? Країни Заходу кажуть, ми не можемо надати вам збройні сили, тому що Росія категорично проти і навіть ставить це на грань застосування ядерної зброї. Ми не можемо закрити небо над вами, тому що Росія розглядає це як акт агресії, недружній акт проти неї і готова застосувати ядерну зброю. Якщо нам вдасться досягти результату в результаті наших перемовин, і Росія вже дала свою згоду, що вона готова прийняти таку формулу, то в майбутньому вже буде попередня згода Росії, що якщо виникне подібна ситуація, країнам, які захочуть закрити небо над Україною, чи надати нам збройні сили, їй не треба буде запитувати Росії. Росія вже дасть на це попередню згоду. Ось це є ключовий елемент. І це дає мені певну надію, що якщо ми будемо підтримувати українським суспільством, українським народом, українською армією, українським політичним класом, ми можемо вийти на угоду, яка фактично стане, по-перше, підваленою ключовою відбудовою європейської системи безпеки. Тому що зараз вона після агресії Росії проти України зруйнована абсолютно. Да. Тобто ми почнемо шлях до відновлення системи європейської безпеки, і Україна – це буде ключовий елемент цієї системи. Фактично на нашому договорі про гарантії безпеки буде триматися майбутня вся європейська система безпеки, принаймні на першому етапі її побудови. Олександр Олександрович, дякую вам. І вам.
і за роботу, і за це інтерв'ю. Я думаю, що надважливо нашим глядачам було почути роз'яснення ось цієї нового формату, тому що не всі ще розуміють, що це. Ну, от ви слухали, ви розумієте? Я розумію, це я розумію. Я сподіваюся, що наші великі мільйонні глядацькі аудиторії теж зрозуміло, але цей шлях, як ви сказали, це він лише розпочався. Так, да, це перший крок на дуже непростому, довгому шляху до пошуку дипломатичної формули припинення війни. І один з кроків на цьому шляху – це пряма участь всієї держави, всіх українців, які мають прийти на референдум і дати свою згоду на такий формат. І тому президент Зеленський про це сказав абсолютно прямо. І більш того, от ви запитали про Конституцію. Так, да, коли ми ведемо ці переговори, ми з повагою ставимося до Конституції. В Конституції закріплений шлях до НАТО. Але Конституція не забороняє нам у конституційний спосіб висувати якусь іншу ідею і далі через референдум, через ратифікацію цієї угоди, через внесення відповідних змін до Конституції міняти певні конституційні положення. Тобто ми не йдемо непрозорим шляхом, ми йдемо демократичним прозорим шляхом. І сьогодні голова нашої делегації пан Арахамія дуже чітко наголосив, і ми це наголошуємо Російській Федерації, що і підписання угоди, і потім досить довгий період, поки буде референдум, поки угода буде підготовлена до ратифікації, буде вимагати такої ситуації, що треба відмінити військовий стан. Російські війська повинні піти з території України, тому що ми не можемо приймати ці документи під примусом військової сили. І я переконаний, в цьому є ключовий елемент, чому ми намагаємося, щоб залучились наші гаранти, тому що вони також інші гаранти країни. Чи не буде тут знову спротиву Росії? Ні. Що спочатку, як знову ж таки, з сумнозвісними мінськими угодами. Ні, ні. Спочатку там вибори там були, а потім виведення військ. Слухайте, все може бути. Все може бути. Тобто на сьогодні, зрозумійте, в нас навіть принцип приблизно такий, як був. Поки не домовлено все, не домовлено нічого. Но, розумієте, ми намагаємося в переговорах, в тому числі і з нашими майбутніми гарантами, бути дуже щирими і відвертими. Тобто, що нас навчив Будапешт? Якщо щось недомовлено, то краще на березі дуже різко казати, в чому ми розбігаємося, щоб знайти компромісне рішення. Це нас навчив і Мінськ. Я вам дякую за запитання, тому що, безперечно, ці проблеми, виклики Мінська, вони, безперечно, треба їх врахувати. Як ми враховуємо виклики Будапешта, Будапештського меморандуму, ми таки ж повинні врахувати наш досвід негативний, який був у зв'язку з імплементацією Мінських угод. Ну, ви розумієте, в Мінських угодах фактично була ми, Росія, ну, і були Німеччина і Франція в нормандському форматі, ну, це ж все ж таки була більш-менш спокійна, ну, мирна атмосфера. Сьогодні, коли в Європі йде повномасштабна війна, сьогодні, коли Європа відкрила несподівано, що існує одна із... Є така, значить, історія, що каже, 22-га армія в світі перемагає другу армію, яка третю армію в світі, яка просить про допомогу в другу. Да? Тобто відкрила українську армію супротив українського народу. Тобто суб'єктність. Ми фактично сьогодні продемонстрували суб'єктність України на самому вищому рівні. Ми виборюємо свою незалежність от в такий, на жаль, для нас страшний спосіб. Але ви знаєте, я ж в дипломатії довгий період, і у нас була така посол Фінляндії 2004-2008 рік, якщо я не помиляюсь, пані Лаура. Вона дуже любила українську державу, український народ. І колись вона мені в 2007 році сказала: Олександр, ви така чудова нація, така чудова країна. Єдине, що вам не вистачає, того, чого не вистачало Фінляндії з 19 по 39 рік, коли була зимова війна. Каже, ми до цього часу були дуже подібні вам. У нас були такі ж політичні склоки, такі ж політичні баталії,
Ми також дуже багато емоцій політичних і капіталу втратили на речі, які після того, як ми пережили зимову війну, як ми все ж таки, як фінський народ, сплотилися і дали відсіч велетню Радянському Союзу, вони не програли зимню війну, вони її не виграли, але вони її не програли. І вона мені тоді сказала: Олександр, я вам цього не бажаю. І я її дуже часто вспоминаю. Оці події, вони фактично вивели і нашу державність, і нашу національну свідомість на абсолютно новий рівень. І якраз задача стратегічна, яка стоїть перед нами, її якраз реалізує президент Зеленський. Ми відкрили нового президента. Ми вже не можемо йти по старим шаблонам. Світ змінився. Світа, в якому ми жили до 24-го, вже немає. Тому ми повинні мислити більш відкрито. Ми повинні шукати нові форми гарантій. Я закликаю всіх, хто нас критикує, критикувати конструктивно. Якщо ви вважаєте, що ми робимо щось не так, давайте альтернативу. Але просто казати, типа, зрада, чи просто казати, що ми не згодні, це не підхід. І дивіться, за ці часи відбулося дуже багато подій, які заставили і наш народ, і вас, і мене по-різному подивитися на ті речі, які до цього нам здавалися очевидними. Тому нові виклики вимагають нових підходів. І я переконаний, що в ці часи формується нова ідентичність українського народу, української нації, і нове ми будуємо своєю кров'ю, нове місце своє в європейській системі безпеки і в майбутній європейській системі сім'ї народів. Дякую. Дякую.